Добрий вечір, 23-го столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», студії Олекса Кіпкало. І далі будемо говорити про таке. Останній пленарний тиждень року. Що роблять народні депутати у парламенті перед канікулами? Утилізація відходів без шкоди довкіллю, коли єдиний робочий сміттєспалювальний завод в Україні вийде на європейський рівень безпеки. Містом ходили помічники Святого Миколая, а надвечір зібрались біля головної ялинки. На Софійській площі засяяли новорічні вогні. Ситуація на автотрасах Київщини залишається напруженою. Рятувальники надали допомогу водіям двох автобусів на дорозі Гастролуччя – село Перемога. На трасі Київ-Одеса поряд з вітою поштовою витягли із заметів фуру. 6 вантажівок відбуксували у селі Чабани. А у сквирі рух у середмісті відновився лише після того, як визволили зі снігових переметів автомобіль МАН. Також у Ставищенському районі утворився кількакілометровий затор, в якому на півдня застрягли більше 100 автівок, серед яких автобус з дітьми. Дитяча збірна з тхеквондо поверталася з чемпіонату в Греції. Це 6 десятків юних спортсменів від 8 років, є навіть 5-річні. Застряли на 129 кілометрі вже, 5-й час. Продвіження ніякого. От, вроді би, як би МЧСники є, але наші водителі, звісно, не знаю, как их даже назвать таким хорошим словом. Проблема, знаете, в чем? Машины, легковушки, частные машины, просто не только расчищаются, они тут же заваливают проход, тут же проезд. Нам волонтеры из Жашкова, бывшие спортсмены, привезли нам воды, колбасы и хлеба. Слава Богу, дети, с детьми все нормально. Через снігопад у столичних аеропортах Київ та Бориспіль сьогодні скасували частину рейсів. Тож, виїхавши до Литовища, варто перевіряти інформацію про оновлення розкладу вильотів та прильотів, адже багато рейсів затримували на час від 30 хвилин до 5 годин. Також раніше з аеропорту Київ довелося частину рейсів перенести до Борисполя, але і там негода внесла зміни у розклад. Сьогодні затримали 39 рейсів. Тим часом Київ-Жуляни повертається до роботи у звичайному режимі. Все служби аеропортів в усиленому режимі працюють, і полоса розчищена. Тобто всю ніч длились роботи, і вона не прекращався снігопад. Зараз аеропорт працює в штатному режимі, в принципі, він не закривався. Пасажири проходять регістрацію, встановлюється розписання. Все, що рейси були вчора задержані або відмінені, все сьогодні. За сьогодні, за завтра будуть відповідні. Рясний сніг та святкування ускладнили рух серед містям столиці. Машини ледь рухалися у заторах. Разом з ними снігоприбиральна техніка. Центральні вулиці здебільшого розчищені. Триває прибирання другорядних доріг. У разі погіршення погодних умов знову застосують обмеження на в'їзд великогабаритного транспорту. За потреби на пропускних пунктах до столиці встановлять намети для обігріву водіїв. Упродовж дня вулиці від снігу очищали понад 600 спеціалізованих авто, а також працювали більше 4 тисяч комунальників. До прибирання залучили і підрозділи Міноборони. Техніка буде працювати до середи, поки не стихне сніг. Цілодобово, без зупинки. Зупинка тільки на заїзд для того, щоб чи заправитись пальним, чи додати запас солі. Все. Більше техніка не зупиняється. Поодинці цілими позашляховими упряжками. На допомогу тим, хто застряг у сніговому балоні, приїздять круті хлопці на великих потужних машинах. Вже не перший рік учасники групи «Офроуд Маньяки» групами виїжджають на чергування з раціями на одній частоті. Стежать за ситуацією на дорогах і витягають на волю не лише легковики, а й завантажені фури. Грошей за це не просять. Стають на допомогу навіть рятувальникам в особливо складних випадках, коли потужності Уралів не вистачало. Так сталося вночі на Олени Теліги з фурою у 38 тонн. Нам довелося встановити зв'язку з 4 автомобілями плюс МЧС і піднімати цю фуру. Ми її витягнули. Хтось ще, крім нас, це зробить. Вот і катаємося по місту, допомагаємо всім, хто вже застряг. Покликати офроуд-маніяків на допомогу можна і повідомленням на їхній сторінці у Фейсбуці. Останній пленарний тиждень цього року народні депутати розпочали з розгляду соціальних питань. Зокрема, парламентарі замінили термін «інвалід» на «людина з інвалідністю». Таким чином, нині українське законодавство відповідає вимогам Конвенції ООН. Які ще законопроекти отримали зелене світло, дізнавались наші журналісти.
Ветеранам АТО, які отримали інвалідність, даватимуть першу або другу групи. Таку ініціативу підтримали народні депутати, адже бійці з третьою групою нині не отримують безоплатну реабілітацію. Цим людям ми пропонуємо встановлювати групу інвалідності на групу вище. Тобто таким чином нас третьої групи не буде і всі вони матимуть можливість у військових госпіталях обслуговуватися безкоштовно. Поки що зміни прийняли в першому читанні. Головний блок питань вівторка – зміни до законодавства про паливно-енергетичний комплекс. Так у парламенті підтримали спрощення процесу отримання дозвільних документів на розробку родовищ. Дозволить нам залучити інвестиції суттєві до галузі та збільшити обсяги видобутку нафти та газу власного видобутку. Одразу кілька фракцій вимагають цього тижня розглянути відставку керівництва Нацбанку і обрання нового голови. Чому в цьому залі вже 7 місяців не розглядається питання відставки пані Гонтаревої? Фракція «Батьківщина» наполягає, щоб питання відставки Гонтаревої було на четвер включено до порядку денного. Наша команда звертається з вимогою до президента Порошенка виконати конституційну вимогу і внести до парламенту подання на призначення нового голови Національного банку. Чи обговорюватимуть у залі під куполом кадрові зміни керівництва Нацбанку, питання ще відкрите. Напевне, відомо, що цього тижня парламентарі ратифікують деякі міжнародні акти та угоди, обговорять законопроекти про нацбезпеку, оборону, а також транспортну сферу. Богдан Бернеко, Дмитро Ліфанов, телеканал «Київ». А тепер до війни з Росією. Ситуація в зоні АТО залишається складною. Російсько-окупаційні війська продовжують вести прицільний вогонь як по позиціях наших військових, так і по прифронтових населених пунктах. Загалом від опівночі кремлівські окупанти здійснили 21 обстріл позицій сил АТО. 14 разів українські військовослужбовці стріляли у відповідь. На Луганському напрямку бойовики з Градів обстріляли наші укріплення довкола Зайцевого, випустивши 20 реактивних снарядів. Також ворог гатив з мінометів та озброєння БМП. Важкі 122-міліметрові міномети окупанти застосовували і поблизу низки інших селищ. На Донецькому напрямку керовані Москвою терористи випустили 7 мін 122-міліметрів по мирному селищу Водяне. Київ не сплачував і не збирається сплачувати за використання патенту на міську електричку. Про це заявив мер столиці Віталій Кличко. За його словами, міська влада звернулася до Мінекономрозвитку щодо проведення експертизи новизни та винахідницького рівня деклараційних патентів на міську електричку та трем-трейн. Інформація про те, що місто нібито платить за патент, отриманий Олексієм Кривопішиним, викликала резонанс в медіа. Зараз перевіряється вся інформація, обставини отримання цього патенту, відзначив Кличко. Зі слів мера, якщо перевезення пасажирів міською електричкою та трем-трейн запатентовано обґрунтовано, Кривопішин безкоштовно передасть патенти громаді Києва. Очищення твердих побутових відходів по-європейськи. Вже до кінця 2019 року на заводі «Енергія» планують впровадити сучасну систему хімічного очищення димових газів до європейських норм викидів. Як це відбувається і відбуватиметься, знає Катерина Бенько. Цьогоріч «Енергії» 30 років. Це єдиний робочий сміттєспалювальний завод в Україні. Його потужності дозволяють спалювати до третини твердих побутових відходів столиці. Щодня сюди прибуває 800 тонн сміття. А це шкідливі викиди у повітря, які значно перевищують європейські норми, хоча й відповідають українським. Якщо в нас по дозволу, по нашому українському нормативній базі дозволено, я назву цифру, 117 міліграм на метр кубічний, викидати пилу, то після виконання цих робіт у нас менше, ніж 50 міліграм. Це не європейський норматив. Європейських стандартів досягають шляхом хімічного очищення викидів. А це означає, завод потребує модернізації. Зараз ми підходимо до модернізації заводу. Не таємниця, що багато місцевих мешканців скаржаться на те, що відповідає ключовим нормам, викидаючи в атмосферу екологічно небезпечні викиди. Наше завдання найближчі 2 роки зробити так, щоб завод «Енергія» відповідав викидам шкідливих речовин в атмосферу європейським нормам. 2018-го планують оголосити конкурс та протягом 2 років встановити необхідне обладнання. Йдеться, зокрема, про капітальний ремонт всіх котлоагрегатів та електрофільтрів. Та головне, з'явиться сучасна система хімічного очищення газів. Буде відбуватися за доволі стандартною для Європи схемою. Це
напівсуха система очищення за допомогою сорбент. Основний сорбент – це вапно, а другий сорбент – це активоване вугілля для видалення солів, важких металів. Для прикладу, модернізація заводу Близнюка в Будапешті обійшлася в 25 мільйонів євро. Однак Київ планує значно здешевити цей процес. Катерина Бенько, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ». Вечір пам'яті народного артиста України Олега Тимошенка відбувся сьогодні у Києві. Він заснував Національну академію мистецтв та понад два десятиліття був ректором музичної академії імені Чайковського. Цьогоріч Олегові Тимошенку виповнилося б 85 років. Видатному діячеві культури віддали шану найближчі учні та поціновувачі його таланту. Він, мабуть, студентів більше любив, ніж нас, рідних дітей. Це рівень, світовий рівень, який дійсно вони мають. І у кожному куточку світу є його учні. Це дійсно велика-велика плеяда поколінь, це тисячі людей. Я з ним спілкувався майже як з батьком, з вчителем, з другом. Він був дуже талановитий організатор, менеджер. Він тоді займав пост ректора. І вся професура по сьогоднішній день згадує його просто з захопленням. Дуже багато спогадів, спільних моментів, спільної творчості. Це дійсно чоловік-легенда, чоловік, який оставив після себе таке незвичайне насліддя ще і в виді учнів, тому що, говорить, учениць, учив він дирижувати, а я все ж таки пою. То, звісно, для мене велика честь сьогодні прийняти участь в вечері пам'яті. Святковий настрій, солодощі, обійми та Віфлеємський вогонь миру. Помічники Святого Миколая дарують містянам та гостям столиці. 200 волонтерів пройшли з центральними вулицями Києва. Впродовж новорічних свят волонтери вітатимуть діточок, які опинилися у складних життєвих обставинах та людей, які потребують особливої уваги. Завершили свою ходу помічники Миколая на Софійській площі. Ми підемо на Михайлівську площу, куди запрошені діти, родини, і будемо роздавати перехожим. А потім ми вже почнемо таку масштабну акцію, понесемо у лікарні, у школи. Ну, хто куди зможе, туди і понесе. Сьогодні скаути НОСУ передають нашим волонтерам світло, і цей вогник буде доставлений в дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, там, де є діти, які залишились без піклування батьків, діти, які ще виховуються, на жаль, в інтернатах. Понад 3,5 кілометри гірлянд, унікальні новорічні іграшки та ексклюзивна зірка на верхівці. На Софійській площі засяяла тисячами вогників головна ялинка країни. Подивитись на зелену красуню прийшли сотні киян та гостей міста. Були й наші журналісти. Цього дня прискіпливо чекала уся країна. Її довго вибирали, ще довше доправляли, а привітші мусили докласти зусиль, щоб як слід причепурити. Але результат людей потішив. Когда отдыхала на Западной Украине, эту елочку мы видели, как ее везли с Ивано-Франковщины. И когда я смотрела по телевизору, честно вам сказать, я никогда не думала, что я ее смогу увидеть вживую здесь, в Киеве. Ялинка дуже, дуже гарна. Порівняно з тим, що було у Януковича, то ми дійсно часи міняються. Але перед тим, як ялинка засяяла вогнями, лунали офіційні привітання з Миколаєм, Різдвом та Новим роком. 2018 рік примножив наші здобутки і перемоги, щоб ми навчилися відрізняти добро від зла. Бажаю нашій рідній країні єдності та миру, а всім українцям здоров'я. Мирного неба. Я хочу побажати для кожного з вас здоров'я, наснаги, успіху. Вірте в себе, вірте в своє місце, вірте в свою країну. І ось очікувана мить. 4, 3, 2, 1.
Щоб ялинка так різнокольорово сяяла, організатори використали понад 3 кілометри гірлянд. Неонові атракції також розташували вздовж всієї Софійської площі. Цьогорічне дійство так і назвали – «Неоновий рік». Упродовж усіх свят на відвідувачів чекають концерти та розваги, а ще – фудкорти, де можна зігрітися теплими напоями та поласувати смачненьким. Щоправда, зовсім не задурно. М'ясо в нас по 50, булочки по, також по 50. Все готове, все свіже, все тепле. Глінтвейн, напої? Глінтвейни по 40, це маленький стаканчик, 50 великий. Дешевше, хіба чай, за 15 гривень. Не вдасться зекономити і батькам. Дитячих атракціонів на витребеньок теж не бракує. А головне інше – сюди треба йти за святковим настроєм. Завітати на Софійську площу можна хоч щодня. Ніколета Бокшин, Андрій Вусатий, телеканал «Київ». Що ж, на цю годину і на сьогодні у мене все. Будемо вважати, що свята розпочалися, і нехай вони будуть щасливими. Пока. Вітаю вас, шановні друзі. Проведення у Києві літньої всесвітньої універсіади працюватиме на підвищення іміджу столиці, і місто готове долучитися до цієї події. Про це сьогодні заявив мер Києва Віталій Кличко на Генеральній асамблеї спортивної студентської спілки України. Вона ініціює проведення у Києві у 2021 чи 2023 роках літньої всесвітньої універсіади. Під час візиту до Донецької і Луганської областей президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка передав комплект сучасного гімнастичного обладнання, що використовується під час усіх престижних міжнародних змагань, зокрема і Олімпійських ігор. Відтепер юні спортсмени Донецького вищого училища Олімпійського резерву імені Сергія Бубки, що розташоване у Бахмуті на Донеччині, і вихованці Луганського обласного ліцею-інтернату фізичної культури і спорту і дитячої юнацької спортивної школи у Кремінні матимуть чудові умови для тренувань і вдосконалення спортивної майстерності. Загальна вартість обладнання становить близько 2,5 мільйонів гривень. Цей батут і коври гімнастичні, і бруси, тому тут різні, і конь для виконання різних вправ. Тому це різноманітне обладнання, яке дійсно воно їм не завадить, а тільки дасть можливість покращувати свої спортивні досягнення. Грудень, підбиття підсумків, в тому числі і спортивних. Так Федерація тенісу України в урочистій атмосфері нагородила найкращих за підсумками року і ввела до зали слави тих, хто багато років допомагає тенісу розвиватися в Україні. Урочистостям передувала звітно-виборча конференція. За її результатами на другу каденцію президента Федерації тенісу України переобрано Сергія Лагура. Цей рік був вдалим для вітчизняного тенісу. Еліна Світоліна протягом року піднімалася на рекордну третю сходинку рейтингу WTA. Марта Костюк завершила рік на другому місці серед юніорок. Однак 15-річна Марта на рейтинг не зважає і каже, що наступного року навряд чи покаже настільки переможні результати. Я, як і в тому році, нічого грандіозного не очікую. Просто тому, що зараз перехід з юніорів в дорослий, я з юніорами вже закінчила, я думаю, може, Австралію просто зіграю, так, щоб там залишитись. І, не знаю, треба очікувати багато поразок. Цілі ми не оставили для себе. Ми хочемо в першу мировую групу і жінок, ми хочемо в першу мировую групу і мужчин. Ми хочемо, щоб у нас такі ж успіхи показували мальчики, юніори, як у нас показують дівчатки. На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.